усім, традиції народу пронести крізь віки. Життєво кредо наших фольклористів історія вкарбує у власні сторінки. Шановні гості, прийміть від учасниць ансамблю цей смачний коровай. Дякуємо всім, хто завітав до нас на свято. На цьому наш творчий вечір завершено. Калино, нових тобі творчих звершень, а твоїм учасницям довгого віку та доброго здоров'я. Щиро дякуємо всім за увагу.